три роки з дня загибелі на найбільшому в Україні сміттєзвалищі. Тоді, 30 травня, новина про трагедію на Грибовицькому полігоні шокувала чи не всю країну. Що змінилося за цей час та чи були покарані винні, з'ясувала Христина Гашенко. 29 травня 2016-го. Грибовицьке сміттєзвалище. Пожежу, яка поширилася на 2 кілометри, гасять 65 рятувальників. Добу. За кілька годин купа непотребу обвалюється на трьох пожежників. Їхні тіла знайшли майже одразу. А от працівника комунального підприємства, якому належить звалище, ні. Лише за півроку його офіційно визнали загиблим. Винними в трагедії прокуратура області назвала керівника комунального підприємства, його заступника, директора полігона та колишнього начальника житлового господарства Львівської міськради Юрія Гольця. Суди тривають досі. Останній раз судове засідання було в січні місяці. І зараз мало бути в квітні, перенеслося аж на червень, і постійно так переноситься, і ми не знаємо, коли це все закінчиться. Про трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі сьогодні нічого не нагадує. Поросла трава серед сміття свідчить, що непотріб сюди давно не завозять. Звалище закрите. Майже три роки посадовці обіцяють провести рекультивацію, та все ніяк не зберуться. Екологи тим часом виписують штрафи, але їх не сплачують. За забруднення ґрунтів нами було розраховано суму шкоди, яка становить 2 мільйони 154 тисячі гривень. І ця сума виставлена збиранці на добровільне відшкодування. Спільно з Малиховською сільською радою підготовлено позов для примусового стягнення цієї суми з суб'єкта. Хоч на звалище непотріб і не вивозять, у середині полігона відбуваються хімічні процеси, кажуть науковці. Через високу температуру сміття тліє. Там утворюється багато діоксинів. Діоксини – це надзвичайно стійкі речовини і ультратоксичні. 70 мікрограм на кілограм – це є, може бути смертельною дозою для людей. Впливає на всі органи і системи організму, на центральну нервову систему в першу чергу. Впливає на психіку, впливає на систему крові. Міськраді запевняють, цього літа розпочнуть обіцяну рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Технічна рекультивація передбачає дегазацію полігону, потім формування куполу полігону і влаштування захисного екрану на полігоні. Плюс додаткове обладнання по очистці фільтрату. Рекультивуватимуть сміттєзвалище у два етапи. Два роки. Роботи проведуть коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. Всього у міськраді планують витратити 603 мільйони гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Львівська область.